давай, Санчик, тоді добре. Добрий день. Сьогодні, 20 квітня 2014 року, ми знаходимося в місті Каланчак, Херсонська область. І сьогодні тут херсонські козаки, українські херсонські козаки варять куліш. І зараз давайте подивимось, поговоримо. Ось вони, ці козаки. От, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам інтернету рецепт цього куліша. Як ви його робите? Хто тут у вас головний кухар? Рецепт куліша, розкажіть, будь ласка. Ну, розказуйте, так. Сало. Сало ріжеться маленькими кусочками, а потім воно топиться в казану до жидкості. Тобто до сала витаплюється жир і він становиться жидким. Потім після сала ми як варимо куліш козацький, настоящий козацький. Це було нас, ми варимо козацький куліш з пшона. Пшоно помиваємо в деяких воді, щоб воно було, не було біла вода. Звісно, воно готове. Перед цим наливаємо до окремого уровню воду. Якщо це казан 60-літровий, значить там 4 літра води. Якщо це казан 40-літровий, значить там 2,5 води. А це казан який? Це видно 40-літровий, навіть, казан, тому що ми вели собі 2,5 літра води. А потім, після цього, коли вода закипіла, загружаємо пшено. Пшено вимірене 12 пакетів. Пшена йде на 60-літровий казан. А 5 пакетів каші пшеничної йде на 40-літровий казан. А ось я бачу тут чи хліб, чи сухарі, що це там? Ні, це вирішка. А, це сало? Це сало. Це сало. І потім підкладаються дрова, і воно не стає кипіти. Кипить до того приділа, коли повар бере ложку і пробує. Якщо вже готова, все за цим прокращається горіння. Все відгрібається, ну перед тим. Окріп, петришку? Загружається ще сюди для вкусових качеств окріп, загружається нивина засипна. Ясно, так да. Це виходить вже якийсь не дуже. Це вже ми своє так. А якщо без нивини, туди не сипеться. Тільки це те, що ті інгредієнти є. Потім пробуємо на сіль. Якщо недостатньо солі, ми засипаємо определену кількість солі. В грамах воно не на глаз опідляється. Перемішали, оп'ять пробуємо, як на сіль. Є сіль, що повар вважає необхідним, більше чого не сипеться. Доварюється, потім вмоліває це все, підгрібається жар повністю, щоб не пригоріло днище. І закривається кришкою, воно домліває. Як мінімум десь хвилин 30-35, щоб домліло. Яке там ще мається зернитко, ще не доварилося. Тут домовляє. А потім все вже домлівши, відкривається казан, береться розливна варіжка і роздається людям. Все. Я ще рубаю. І все. Так.